Чемпіонат області з фехтування на шпагах пам'яті тренера Валентина Лемке відкрили о 12:30 в Тернопільській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 імені Юрія Горайського. На змагання приїхали 150 спортсменів з Тернопільської, Львівської та Хмельницької областей, повідомив директор цього закладу Андрій Рибак. Першого дня змагаються 75 спортсменів у двох вікових категоріях – 2007-2006 років народження і 2005-2004 років народження. У нас діти розбиті по вікових категоріях, хлопчики і дівчатки. Сьогодні у нас змагаються діти старшої вікової категорії, а завтра найменші діти, які тільки починають свої перші кроки в фехтуванні. Для на сьогоднішніх дітей найстарша вікова група – це кадети, які готуються як відбір до чемпіонату України. Це попередній тур. Усі учасники змагаються по колу один з одним у своїх вікових категоріях. Кожний фехтувальник має 6 боїв. Один бій триває 3 хвилини до 5 уколів. Переможці цього туру продовжать змагатися за олімпійською системою. 13-річний Денис Тарасевич фехтує 1,5 роки. Хлопець не вперше на змаганнях. Я і в Києві був, і в Ужгороді був. Я провів 5 боїв. Перший бій я провів 4-1, я програв. Другий бій я програв свого майже найкращого друга, він теж зі мною зі Львова приїхав, 4-2. Я задоволений. Всі змагання, вони створені для того, щоб подивитися, наскільки ти зміг досягти, який ти успіх зробив за той час, який ти тренуєшся. Це змагання за олімпійською системою. Фехтують 3 раунди. Для молодшої вікової групи раунд триває 2 хвилини до 12 уколів. Для старших – 3 хвилини до 15 уколів. На другій доріжці – 12-річний Марко Кольба, вихованець Львівської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 та 11-річний Андрій Брізкін представляє Львівську академію фехтування. Перемагає Марко Кольба. Хотів повірити в свої сили. І я взяв, виграв, ну, повірив в свої сили і виграв цей бій. Складно була витримка, але по техніці я в нього виграв. Я стартував не дуже вдало, зразу програвши 4-0, але потім я вже реабілітувався і закінчив груповий етап з 3 перемогами та 2 поразками. Він фехтує на дистанції, він грається дистанцією та це, скоріш за все, його козир до перемог та успішних результатів. Завершилися змагання о 18-й годині. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини.